Двоколісний злодій у Києві затримали рецидивіста, який обкрадав автівки на велосипеді. Зловмисник їздив вулицями столиці та підшуковував машини із цінними речами. Потім розбивав скло, обкрадав їх і на велосипеді тікав. Врешті-решт злодюжку на гарячому спіймала міліція, тож покататися на велосипеді він зможе не скоро. Чоловіку загрожує 5 років в'язниці. Затриманий неодноразово відбував покарання за скоєння аналогічних злочинів. Нещодавно повернувся з місць позбавлення волі. Поміркувавши, він вирішив полегшити свою роботу та почав використовувати двоколісний транспортний засіб. Такий спосіб, на думку затриманого, у нього було більше шансів зникнути з місця скоєння злочину швидко і непомітно. Вже встановлено, що лише в Дніпровському районі він обібрав майже десяток автівок.